Для мене мотивацією почати впроваджувати робототехніку в Україні було те, що колись я відвідала Всесвітню олімпіаду з робототехніки, яка була у Японії. Я побачила тисячі дітей, які захоплюються роботами, які настільки вільно комунікують з новітніми технологіями, що я дійсно була дуже вражена і вирішила, що в Україні ми маємо талановитих дітей і ми повинні привести ці технології, щоб вони були на тому ж світовому рівні, що і діти у всьому світі. Починали з 35 команд, зараз у нас 350 команд. Більше 20 тисяч дітей зараз в Україні захоплюються робототехнікою. Я бачу себе в майбутньому, це робототехнік, наприклад, автоматизація виробництва, що зараз дуже актуально. Робототехніка, вона об'єднує і інженерію, і програмування, і розробку. Це більш широкий напрям, і він більш цікавий. Займаюся Лего, і ще ми з папою тренуємося писати на Swift програми. Щоб розвивати своє мислення, здатність працювати в команді, розум свій розвивати. На Всеукраїнській олімпіаді з робототехніки є три ліги, які поділяються по віку, і кожна ліга вирішує проблеми, пов'язані з екологією. Там є і висадка дерев, є і встановлення сонячних батарей, реальні речі, які діти роблять з допомогою роботів для вирішення реально глобальних проблем, які є у світі. Ми команда Big Monster, і це і робот для того, щоб допомогти зберегти вимираючих звірів. Ну, для того, щоб навчитися їх зібрати, я вчився десь місяць. А потім вчився програмувати їх цілий рік. У попередньому навчанні дуже часто ставалася ситуація, коли знання не були живими. Тобто ми кажемо дитині, що ти маєш завчити таблицю множення, диференціал, інтеграл, і тоді ти будеш молодцем. Ну треба, ну змусили, ну добре, вивчив, здав, забув. Навчання має бути достатньо фановим. Не на шкоду самому навчанню, але все ж таки це має бути весело і цікаво. В цьому сенсі дуже круто працює система освіта. Тобто тоді, коли знання не є відірваним від досвіду дитини, коли вони включаються в її світогляд, збільшують по цеглинці її розуміння світу. Ось цей вид роботів називається майстром CV3. І діти, ну, у нас у студії від 10 років, але в принципі, якщо дитина кмітлива, у нас більшість таких, може трошки раніше починати з нього конструювати роботів, почати їх програмувати. Це достатньо просто, зрозуміло і цікаво. Наші діти – це наші зірочки. Ті діти з нашої першої всеукраїнської олімпіади вже пройшло 9 років. Це студенти самих престижних університетів світу по робототехніці. Переможець однієї з попередніх олімпіад у студентській категорії Олексій зараз навчається у Тайвані і займається розробкою роботів. Тобто, будь ласка, це абсолютно реально. Це якщо тобі щось подобається, і ти дійсно відчуваєш, що це можливо частина твого життя, то в тебе все вийде. Я хочу стати робототехніком. А зараз я хочу виграти цю олімпіаду